І всім привіт! З вами Банік, і сьогодні ми будемо грати танки з медією. Ну, не з медією. Так, тут все нема паузи. Так. Я вбиваю, дуже вбиваю. Ой, пробачте. Просто пісню класно знаю. І все хочеться співати її. Так, ми вбиваємо. Інтонація. Тут має бути база, а не база. А ну, Антоха вбиваємо, Антоха. Так, я теж зніму званку з Марі. Яка там званка? Я так не запам'ятовую званки. Так, ми зараз доставимо флаг і закінчимо битву і виходимо. І усе. І іншу битву заходимо. Флаг. Ні. Полігон. Ні. Яка би битва. О! Я знаю. Пісочниця. Це підходяща битва. Для нас. Так, ми вбиваємо цього. Тут Реля хоче вже в нас стрільнути. Так, але ми її вб'ємо. Ну і нас вбила. Ви бачили, як чувак злетів? Все норм написав. Ну так, ми виграємо. Я під відео кину мій скайп і кину ссылку на мої ВКонтакти. Ну, або не скину ссылку в ВКонтакти. Ну, як хочете, коротше. Отак можна сказати. Пишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я ще створив танки на свою групу ВКонтакти. Так, Антоха. І повбиваємо всіх. Так, ще один флаг і усе. Ну, оце відео буде дуже коротке. Ну, я не знаю, чи будемо ми знімати іншу карту, чи не будемо, але... Ну, я вирішую, будемо, так. Ну, я ще не точно вирішив. А може і голодик впаде. Не знаю. Ну, чи хочете ви, щоб я ще знімав на мульті, ну, таку, ну, можна сказати, ну, як це описати? Ну, я зі своїм другом і я позривав чити, так. І чит-клієнт. Так, зараз доставить Хорнет флажок або не Хорнет. Ой-ой, фріз. Ой-ой-ой, всі на мене нападають. У мене просто всі скупчились.
Але ми доставимо цей флаг. Або ні. Твінснес. Мама мія. І гром. Добивай. Нас майже не вбили. Але ми доставимо флажок. І кінець битви. Так. Ми виходимо звідси і переходимо на пісочницю. Так. О, пісочниця, все таке. Це вже вечір, так спати хочеться. А нас уже убивають. Ого, ЖГМ-1? Стоп, я не понял. Окей, Димон. Правильно ім'я. Потім подивився його профіль. Так, ЖГМ-1 хоче позмагатися. Нас вбиває. Нас ЖГМ-1 чи М0? Ні, М1. М0, який М1? Звідки він міг взяти М1? Ну, виглядає М1, але це М0. Танкест. І сюди треба побивати. Фух. 6400. Так, ми вбиваємо того рикошет, що хоче нас флаг увести. Круто. Ну він получив званку скоріше. І стане яким... Ну, кажіть в коментарях, яка званка після цієї, яка в мене. Як вона називається. Я знаю, як вона виглядає, але як називається? Я не знаю. Забув. Я так взагалі званки погано запам'ятовую. Там зараз жига валяється. І знімаємо аптечку. Мама мія. Нас вбиває. А це рикошет. І нас вбиває і той рикошет. Фух. Ну напишіть коментарі, чи хочете, щоб я вам розповів про цей аккаунт таємний. Ну, або не хочете. Пишіть коментарі. Так, ай. Нас убили. Це просто круто. Так, ми убиваємо цього рикошета. Ну, вбивайте його. Ну що ви раки такі? О, Даркмастер
просто просто клас. Ой, Зіда взяв наш флаг. Так, возвращаємо флаг і він доставляє. Мама! Ну, і нас убили. На один сайтик, там де можна безплатно підзаробити на WebMoney виплатити і на Яндекс.Деньги. На реєстрації можна вибрати чи Яндекс.Деньги і або WebMoney. Ну, якось він тут називається, але я вже там підзаробив на Яндекс.Деньги і буду, ну, купляти кристали. Хочете ви, щоб я вже купив 10 тисяч кристалів і купив комплект Бізон. Або інші комплекти. Ну, скільки вийде, тільки вийде. Так, зараз вони там вийдуть. І Зіда всіх там лічать. І ми усіх тут порозносимо. Бо ми скіл. Хто іще хоче зі мною грати, то мій скайп буде під відео, чи я вже це сказав. Ну, нам час прощатися. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.